Здравствуйте, дорогие друзья, с вами Розе, и Steam решил раздать Figment. Неплохая игра. Эта раздача приурочена к выходу второй части этой игры. То если вы не играли в первую часть, вы можете ее забрать бесплатно. Я ссылки оставлю в описаниях под видео. И также на YouTube есть раздел, где я выкладываю посты с раздачами игр. Иногда раздаются игры. Там тоже вы можете перейти по ссылке. Игра будет раздаваться до 9 числа. Это динамическая приключенческая игра, в которой вы будете использовать уникальную сюрреалистическую вселенную, полную музыки и юмора, и его всегда оптимистичной подругой Пайпер. Отправьтесь в приключения по разным сторонам, чтобы восстановить утерянную храбрость. Как вы поняли, в игре присутствует украинский язык. И дальше будет видео на украинском. Всем приятного просмотра. Капитан Дія стрибає та розкриває парашут. Пів-пів! Ось тобі, доктор Жах. Ей, тату, ти на роботі стрибаєш з парашутом? Що? Ні, взагалі ні. Так, ти би злякався стрибати з парашутом з будівлі, тату? Дай татові спокій, Люба. Коли продаєш будинки, стрибати з парашутом не треба. Нудьга. Коли я стану дорослим, я хочу собі таку роботу, де треба стрибати. Що? Ох, чорт! Прокидайся. Ну жмо, лінисько, прокидайся. Ти забирайся, я сплю. Вже не спиш. Вірно, на світі є страхи, з якими можна поборотися, а герой ніколи не спить. Ну, мов гадаю, страхів до бою немає. Забирайся додому, птаху, мені потрібно випити. Де мій лід? Московий сідр. Я не хочу пити напій без льду. Теплий московий сідр. Потрібен лід. Мій альбом. Знайду лід і повернуся до тебе. Що, не скажеш навіть, що радий мене бачити, не спитаєш, як у мене справи? Знаєш, я маю сказати тобі дещо важливе, друже. Якщо це не стосується льодогенератору, мені це не цікаво. Я тобі не друже, відчіпись. Льодогенератору потрібна синапсна батарея. А де синапсна батарея від мого льодогенератора? Без неї вона не працює. Синапсна батарея може ще згодитися. The ice machine is missing a synapse battery. Ну, ось тобі. Nice.
Лид, повертаємось до моего крісла качалки. Ти пам'ятаєш, що мене звуть Пайпер? Байдуже, цвірінкалька. А, як же? Стривай, а де подівся мій напій? Мій альбом, де він подівся? Ти його втратив, друже. Що? Відчепись від мого альбому. Тепер він мій. Тому розслабся. Віддай альбом мій. З часом всі все втрачають. Саме це і я хотіла сказати, що в мене думки заплутались. Ти нам потрібен, Дасті. До біса думки, мені потрібні мої фотографії. Для тебе, мій друже, темне всепоглинаючий відчай, прямо з льдом. Ого, я застряг. Кошмарні істоти, якби ж то я не викинув меч. Він має бути десь тут. Знову ці вихори, що воно за таке? Байдуже, треба через них пройти. Глянь, система нагород мозку тільки що випустила ще трохи ендорфінів. Ендорфіни? Чудово. Збирай їх, і скоро будеш у чудовій формі. Підйомнику не вистачає частини. Так ось, де я залишив свій вірний меч. Ага, рубай їх! Аго, твоя рука ще досі діє? Я відчуваю мій мозок зараз, як видасть ідею. Кажу тобі, видасть ідею.
definitely not. Аго, Дасті, дивись, кругом того дерева крутяться нейронні витривалості. Так, мені не завадить трохи освіжитися. Certainly not. Знову поганці. Спробуй на них свій кращий удар. Ось як воно. Не Поглянь на тому острові, це ж забутий спогад. Так, то загадка, а що? Давай я заберемо. Можливо, ти так зумієш знову під'єднатися до розуму. Ох ти ж, стара паскуда тварюка. Що, задихаєшся? Я просто бережу сили, щоб тобі надавати. Підійми руки вгору від журби і втрать себе від безумості. Танцюй. Друже, твоя боротьба безглузда, усе безглуздя. Так, і на этом все.
С вами был Розе. Если тебе нравится мой контент, ставь лайк, подписывайся на канал. Всем до новых встреч. Еще увидимся. Пока.